Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі ТРК «Броди». Перший день весни. Ви дивитеся недільний випуск головного інформаційного Бродівщини. Про найактуальніше, чим жило місто і район цього тижня. Польська делегація у Бродах. Два дні у п'ятницю та суботу Бродівська міська рада приймала партнерів із сусідньої держави. Найближчі європейці приїхали у Броди ознайомитися з українськими традиціями у рамках проєкту спільної промоції туристичних можливостей. Це уже другий візит у наше місто представників влади, культури та освіти Стрижівського повіту. Як у Бродах зустрічали друзів з Польщі? Далі без коментарів. Цеш. Панове, ми раді вітати вас у нашому місці, у нашому збовому закладі. Ласкаво просимо. Шановні панство, сердечно вітаємо нашим колегіум педагогічним. Дякуємо за пекне, миле повітання. Шановні наші гості з партнерського Стрижівського повіту, ми раді вас вітати у нашому славному древньому місті Броди. Розуміємо, що не в найкращий час ми вас зустрічаємо. У час неоголошеної війни на сході нашої країни. Знаємо, що разом з нами ваша країна співпереживає. Візити дружби є дуже гарним прикладом того, як можна спільно співпрацювати і досягати певних результатів. Зустріч – це завжди приємно. Зустріч – це завжди краса. Вас вітає взаємно наша прекрасна, щедра, бродівська земля. Це один із райських куточків нашої України. Для нас наша земля – це благодать Божа. І ми переконуємось у цьому, аналізуючи історичні часи, століття нашої держави України. Тому що тільки на красу можуть зазіхати